was Up in Lights. Thank you.
all the way from Kazakhstan is Daneliya. Тулешова. Ты на світанні, сонце іде, мало хто знає. Що буде завтра в юних думках, в когось надія,
вона твоїх дітей, не твоя війна. Скільки ще забере вона твоїх дітей, твоїх дітей. А може вже досить? Я маю мрію жити в країні, в якій ми єдині, в якій щаслива кожна дитина, кожна родина, в якій я можу бути людиною, в якій немає війни і ненависті, і ми можемо сміливо впередити, в якій я бачу світло і не бачу зброю, в якій я пишаюсь тобою і собою.